Доброго дня, 13:30, в ефірі обласні новини. Ми продовжуємо розповідати про події вівторка, 10 липня. В студії ведуча Світлана Поробок. Нечистоти в черговий раз скинули в річку Случ Красилою. Про це нам розповіла місцева жителька Наталія Вишневська. За її словами, про випадок повідомили представників Держекоінспекції Хмельницької області. Результати аналізів у Случі стануть відомі до кінця тижня. Хто може бути причетним до скидання на чистоту річку, дізнавалася наша кореспондентка Дарина Денисенко. Вона готує матеріал на вечірні випуски новин. Презентація роману «Омбре. Над світлом і темрявою» письменниці з Кам'янця-Подільського Лори Підгірної відбудеться сьогодні у Хмельницькій центральній бібліотеці. Авторка твору розповідає, працювала над створенням книги від 2003 року. За жанром це авантюрно-історичний роман. Дія у творі, за словами Лори Підгірної, відбувається у різні історичні періоди. Слоган книги – все замішано з однієї глини. У 2017 році роман став лауреатом літературного конкурсу «Коронація слова». Власне, події розгортаються і в епоху Ренесансу, і в епоху ордену храму, коли відбувається власне його розгром, і в часи вже повоєнні, 45-й рік 20-го століття, і в наш час. Тобто це такі часові переплетіння. Спочатку, коли читач читає, йому здається, воно все ніби таке розповзається, воно не пов'язане, але вже ближче до середини він розуміє, що все замішане з однієї глини. Велосипедисти-аматори з Хмельницького різного віку і професії влаштували велотур історичними місцями області. Подолали 300 кілометрів за 3 дні. Де побували – про це далі. Такий велотур вигадали і подолали хмельницькі велосипедисти-аматори. Вони мали на меті відвідати всі історичні місця нашої області – і це їм вдалося. Наш трьохдневний тур. Наш тур – це була подорож історичними місцями Поділля. Бакота, Кам'янець-Подільський, Хотин. Я так далеко ніколи не їздив. Сама дальня моя поїздка була в Немичинці і назад. Це 52 кілометри. Сили виправдати теж цікаво, але більш все-таки цікаво це подивитись на нашу природу, на нашу красу. На машині, коли їдеш, не встигаєш помітити. Велотур стартував у Хмельницькому і пролягав через Ярмолинецький, Дунаєвецький, Кам'янець-Подільський райони, в Хотин Чернівецької області та в зворотньому напрямку. І на старті плани довелося змінити. Підвів залізнодорожний транспорт. Нас підвів залізничний транспорт. Ми планували під'їхати електричкою, але виявилося, що того дня електрички не було. Довелося своїм ходом їхати до Бакоти 130 кілометрів нашими фронтовими дорогами розбитими. Але в Бакоті була чудова погода, чиста вода. Ми були зачаровані. Наступного дня рушили в Кам'янець, далі в Хотин, відвідали фортецю. Хотинську крепость. За 3 дні велосипедисти без спеціальної підготовки подолали 300 кілометрів, рухалися швидкістю 20-25 кілометрів за годину. Ми подорожували 3 дні, я порахував, 8 годин. Наша подорож зайняла 3 дні і 8 годин. Таке враження, от ніби мене не було вдома, як мінімум місяць. Вийшло цікаво і весело. Вийшло цікаво і весело. Хай жалкують ті, хто з нами не поїхав. Пусть жаліють ті, які з нами не поїхали. Їздили подорожувальники з звичайними велосипедами, втрапляли в болото, долали пагорби та польові дороги. Наступного року знову планують сісти на велосипеди і рушити в мандрівку. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. І далі про водномоторний спорт. Так відбувалися перегони з водномоторного спорту, у яких у класі R2000 виступав хмельницький майстер спорту Олександр Остапов. Спортсмен брав участь у 2-му етапі чемпіонату України в Києві і повідомив нам результати змагань. Гонщик здобув максимальну кількість очок – 800, бо фінішував першим
у всіх трьох заїздах у 5 миль кожна на глісері з об'ємом двигуна 2000 кубічних сантиметрів. На останній, третій етап чемпіонату України, каже Олександр Остапов, до Чорноморська Одеської області поїдуть 5 хмельничан. Там відбудеться і тур чемпіонату України, і кубок з водно-моторного спорту. У чемпіонаті області з класичного жиму лежачи визначилися переможці. Зараз ви зможете побачити, як виконує вправу наймолодший із учасників, дебютант обласних змагань, 9-річний Максим Франков. Давай, дави! Змагалися в цій силовій вправі 85 учасників – юнаки та дівчата, юніори і юніорки, чоловіки і жінки та ветерани спорту. Всіх вагових категорій було 35, тож і чемпіонів така ж кількість, повідомив генеральний секретар обласної федерації пауерліфтингу Сергій Франков. За підсумками змагань, які відбувалися впродовж двох днів у селі Рудківці Новоушицького району, сформують збірну області для виступу на чемпіонаті України з класичного жиму лежачи. Національні змагання відбудуться в листопаді в Коломиї Івано-Франківської області. На цьому ми завершуємо наш випуск. Зустрінемося о 17:00.